м'яч під себе і таким чином обезпечує відтрати київську команду. Вікентій Волошин зараз має право зіграти на Вечеренка, тому що це повністю відкритим. Залишився на Надольську пас. Вікентій Волошин підбирання. Б'є здалеку. Вікентій Волошин, це гол! Вікентій Волошин наприкінці 33-ї хвилини. Перед тим, як не пройшла його, ну скажімо так, не було завершення після його хорошої передачі на Костянтина Вечеренка на лівий фланг, отримав м'яч назад у вигляді підбирання і одразу ж без роздумів пробив здалеку, тому що у нього є поставлений дальній в розпорядженні, причому з його робочої лівої ноги. Рішення більш ніж виправдане, і не тільки тому, що забиває, тому що знову ж таки має своєму доробку ось цю сильну свою сторону в атаці, що і продемонстрував за Євраз, як кажуть, даруйте вже за це кліше. 2-0. Динамська команда посилює свою перевагу щодо табло. А лідер турнірної таблиці. Знову ж таки, команда, яка, звісно ж, якщо сьогодні все складається добре, принаймні вона цього прагне. І в будь-якому випадку, якщо Динаміці сьогодні зможуть виграти, то як би там не зіграв Шахтар, найближчий переслідувач турнірної таблиці, Динаміці будуть зимувати, як кажуть, не просто там зимовим чемпіоном, як це називають, а